З 1 січня розпочалося головування Канади у Великій Сімці, в об'єднанні найбільш світових демократичних держав. Пріоритети головування Канади стосуються прав і свобод людини та глобального миру і безпеки. Народний фронт пропонує об'єднати парламентські сили, щоб у контексті головування Канади в G7 опрацювати з нашими міжнародними партнерами ідею про створення міжнародного гуманітарного формату для розгляду стану дотримання прав людини в окупованих Криму та Донбасі. Обидві теми треба об'єднати в політичній і гуманітарній площині. Немає різних проблем Криму і Донбасу. Агресор один, природа злочинів одна. Крим і Донбас – це дві складові одного єдиного злочину Путіна і його камарилі проти світового порядку і України. Проти агресора повинен виступати один широкий міжнародний фронт. Новий формат за провідної участі Канади і держав G7 міг би включати уповноважених представників країн Великої Сімки, Європейського Союзу і НАТО. Головним завданням такого формату мав би стати розгляд і поширення відомостей про стан дотримання прав людини на окупованих територіях. Метою цієї ініціативи є вироблення належної політичної та правової реакції міжнародної спільноти, а саме консолідований тиск на агресора, розширення та введення нових санкцій, надання Україні і українським громадянам масштабної і системної допомоги у боротьбі за відновлення порушених прав, надання нашим Збройним силам України зброї для протидії агресору.